Андрію, ти знаєш, мені сьогодні прийшло дуже цікаве повідомлення. Від кого це? Від Служби безпеки України. До речі, мені теж прийшло повідомлення. Тобі вони що пропонують? Щоб я зняла всі камери онлайн-спостереження, якщо в мене такі є. Але в мене, на щастя, їх нема. Власне кажучи, такі повідомлення зараз приходять всім українцям, тому що Служба безпеки України зайвий раз нагадує, не можна знімати те, що як працює наша система ППО. І оці камери спостереження, вони якраз і можуть слугувати для ворога підказку, де що у нас і як працює. Тому, слава Богу, нарешті це сталося, що Служба безпеки України на вже півтора року повномасштабного вторгнення до цього врешті додумалася. Дуже шкода, що пізно, але добре, що хоча б зараз. Ну що ж, про це теж будемо говорити. Розпочинаємо. Це ток-шоу про головні події дня. Про резонансні теми. Про кожного з нас. І про те, як ми щодня наближаємось до нашої спільної перемоги. Про те, чим жили сьогодні Україна та світ, дивимося разом в ефірі Ukraine World News. Вітаємо гостей нашої студії, пане Романе, пане Вадиме. Дякую, що до нас завітали. Будемо говорити про різні важливі теми. І от почнемо, власне, з того, що сьогодні зранку сталося, але не тільки в Україні, точніше кажучи, а ще і в Росії, про дрони ці, не знаю, скільки там було, 30, може не 30, може більше. Тим не менш, всі помітили траєкторію, куди вони летіли. Так от, коротке питання до вас, дуже коротке питання і коротка відповідь. Пане Романе, давайте почнемо все ж таки з вас. Отже, для чого дрони летіли на Рубльовку? Ну, важко сказати, це я не маю офіційних заяв, що це наші дрони. А ми не ж кажемо, чиї да, це дрони. Ну, але цей факт не може не радувати нас, оскільки кожна така дірка в обороні нашого ворога, це тільки на нашу користь і треба ним користатися. Так, пане Вадиме, як ви вважаєте, що вони там шукали? Ну, все, що шукали, вони знайшли, я думаю. А головний меседж – це те, що російські війська не можуть себе почувати в безпеці і на території тепер Москви. І це дуже важливо, або Московської, я не знаю, область у них називається, чи Московської області. Відповідно, це говорить про те, що ворог черговий раз продемонстрував, наскільки він беззахисний і наскільки він тільки надуває щоки з власним ППО, з власними засобами авіації. Насправді, вся ділянка фронту, з якою зайшли ці відповідно безпілотники, є дірявою, і вони змогли повністю дійти до кінцевої точки, до Москви. Ну, зрозуміло, про це теж будемо говорити, а тепер додамо деталі. Так, але будемо говорити про те, що в нас сьогодні відбувалося вночі в Україні та в Києві, зокрема. Одна людина загинула і ще 12 травмовані. Пошкоджені житлові будинки та автівки. Такі наслідки повітряної атаки російських окупантів на Київ. А від початку травня росіяни вже у 17-те атакували столицю. Постраждала і Київщина. Росіяни випустили в ніч проти вівторка 31 шахед. Сили ППО знищили 29 і майже всі на підступах до столиці – та в небі над самим Києвом. Ми зараз знаходимося біля одного із будинків в Голосіївському районі, який постраждав від обстрілів сьогоднішньої ночі, від атаки шахедів. Хочу сказати, що це четверта за минулі дві доби, четверта атака з шахедами і ракетами нашого міста. За цей час багато людей постраждало. Сьогодні вночі в цій будівлі, в якій знаходиться 170 квартир, постраждала
12 квартир, на жаль, одна людина загинула, 12 людей було травмовано, п'ятеро з них знаходиться в лікарні зараз, вони госпіталізовані. Зараз проходять обстеження цієї будівлі, розбор завалів. Я переконаний, що найближчим часом, максимально швидко, ми зможемо вже зробити аналітику, наскільки пошкоджений будинок і наскільки швидко ми зможемо це відновити. Ну і тим часом воєнні можливості Росії поступово вичерпуються. Щомісячні матеріальні втрати України впали до менш 2 мільярдів доларів на місяць. Це вперше з початку війни. Про таке в Фейсбуці написав колишній голова Держмитслужби Макс Нефьодов. За його словами, можливості завдавати нам шкоди в росіян становитиме менше з кожним місяцем. Утім, до нуля ці можливості, вочевидь, не знизяться ніколи. Нефьодов додав, що гірше стратегічно справи у Москви, тим більше буде психологічного тиску. Загалом сума задокументованих збитків інфраструктури України через російську агресію сягнула понад 147 мільярдів доларів. Ну, ось що ж, давайте з цього і почнемо. Пане Романе, давайте слово вам для початку. Ну, дивіться, ми всі слідкуємо за тим, коли в рашистів закінчаться гроші, врешті-решт, вони не зможуть робити всі ці обстріли. Не закінчується, ракети не закінчуються, шахіди не закінчуються. На вашу думку, це ми щось неправильно порахували? Це наша розвідка десь допустила помилку? Чи насправді, ну так, ну, ваша думка, чи таке має бути? Ну, дивіться, масштаби країни-агресора ми ж всі розуміємо. Так. Наскільки там багато ресурсів. На жаль, природа наділила багатими ресурсами не дуже розумну країну, м'яко кажучи це. І, звичайно, потрібен певний час, щоб наростити озброєння їм для атак. І чим більше вони витрачають, чим більше наші захисники, наша протиповітряна оборона відпрацьовує чудово, тим рідше будуть відповідні атаки. І це все змушує агресора шукати десь уже навіть ресурси не всередині своєї країни, а десь ходити по Іранам, по іншим країнам для того, щоб збирати зброю і тероризувати далі нашу країну. Просто трошки дивна ситуація. Кажете, шукати ресурси, в тому числі матеріальні ресурси Росії має шукати. Але ви ж самі зазначили, що це багата країна. І поки що навіть ті санкції, які існують, не призвели до повного колапсу економіки. Ну, санкції – це ж питання довгострокової перспективи. І, ну, скажімо так, ну, будемо відверті, прогнозувати. Ну, такого досвіду у країн Європи, зокрема, у цивілізованих країн, накладення таких масштабних санкцій не було. І да, існували якісь теоретичні прогнози, щось збулося, щось не збулося, але питання в тому, що світ цивілізований, Європа, США не зупиняється, все нові і нові пакети санкцій вводяться, і відповідно закриваються, ну, все більше і більше тиск відбувається. І це все питання довгострокової перспективи. Хотілося б, звичайно, всім нам, щоб це подіяло швидко, але, на жаль, ну, це працює так, трохи не так. Пане Вадиме, слухайте, це ми неправильно, або ми просто хотіли чути, що у росіян залишилося замало ракет. От, наприклад, я не пам'ятаю, що ви колись сказали, що ви особисто колись сказали про те, що у росіян раптом закінчаються ракети. Навпаки. Ви були дуже стримані у своїх висновках. Ви і далі, я так розумію, будете тримати таку стриману позицію. Ну, власне, здається, що в них дещо залишається потенціал, тому що були офіційні повідомлення про те, що десь кілька десятків ракет на місяць вони все ж таки виробляють вже навіть після введення санкцій. Так. Ну, саме так, якби, я думаю, ми всі разом, наше головне управління розвідки якраз давало нам такі обнадійливі постійно інформацію, а останню їхня ж знову обновлена. Про те, що останні удари, які надходять по території України, ці терористичні удари по цивільним об'єктам, вони є якраз із нових ракет. Тобто ці ракети були зроблені останнім часом. Це говорить про те, що противник знайшов можливості обходити санкції, про які щойно згадувалось, і отримувати те обладнання, яке їм потрібно для того, щоб виготовляти нові ракети, наростив їхнє виробництво достатній кількості, щоб завдавати такі достатньо масовані удари. Насправді, останні, ну, ці 17 ударів, які ми бачимо, вони є достатньо масовими. Тобто ми до цього мали достатньо велику перерву, і зрозуміло, що нам потрібно тепер
Також, я думаю, за рахунок того, що ми отримали кращі системи ППО, думати про те, яким чином ми маємо його ще збільшувати. Я сподіваюся, наші партнери нам допоможуть цьому. І вже є заявка, якщо я не помиляюсь, уряду Італії, нової системи, яка надійде до України. Тому я думаю, що ми також не стоїмо на місці. Це дуже важливо, що ми змогли вчасно отримати певну кількість систем ППО, яка дозволила вберегти стільки життів в Україні. Це так воно і є, але виявляється, що таке враження складається останнім часом, що ці ракетні удари, вони носять характер такий собі історичний. Намагаються росіяни знайти ці системи ППО, про які ви згадали, вони хочуть їх знайти, зафіксувати і знищити. І саме з цим пов'язана така реакція. Тобто вони їх не можуть знайти, і це вже називається азарт. От знаєте, як у цього гравця десь в казино, він не може виграти і вже останні гроші витрачає. От у мене зараз таке враження, якщо дивитися на дії росіян. Вони викидають останні ракети, вони хочуть знайти той Петріот, тому що він не дає їм спокою. Це взагалі можливо знищити Петріот, тому що вони ж... Ні, знищити його можливо. Ну, я маю на увазі, що увесь цей комплекс, тому що він же розсереджений. Ну, там же ж не одна машина, скажімо так. Давайте так, будь-яку систему можна знайти, і тут важливо, що наші військовослужбовці, які працюють з цими системами, вчасно переміщуються, вводять противника в оману, і завдяки цьому ми маємо належним чином збережене обладнання, навіть там, де, якщо були уламками, вже було офіційні про це повідомлення, його відремонтували, і воно працює в інтересах Збройних сил України і всіх громадян, тому що всі наступні хвилі були відбиті майже повністю. Да, не можна сказати, що знову ми не маємо 100%, але це дуже високий дуже результат, високий особливо з того кількості ударів, яку ми мали, з тою масованості. У нас досі є питання з приводу балістичних ракет, які противник має можливість підтягнути максимально близько до наших кордонів і наносити все одно удари. Але останню атаку, яка відбувалася до кінця, ще досліджуючи все-таки «Іскандер-М» чи «Іскандер-К», буде зрозуміло, чи були там балістичного типу ракет чи ні. Якщо да, то це теж показник того, що нам вдалося відбити і таку атаку, яка йшла комбінована. Я б не назвав це істерією, вони навпаки послідовно, крок за кроком роблять. Тобто спочатку пробують виявити наші сили ППО, максимально їх завантажити, щоб вони не мали можливості далі працювати, а потім наносять один з основних ударів. Отак у них і хвилями йшли ці, принаймні, останні три атаки. Що дати належне, наша система ППО фактично справилася з цим максимально ефективно. Так, я теж не думаю, що це істерія якась, це дійсно планомірна робота ворога. І знищити систему Петріот одним ударом це неможливо. Теоретично знищити її можливо, звичайно. Але одного влучання буде замало, тому що це, наскільки я знаю, це цілий комплекс. І наші захисники теж якби працюють, і дійсно системи переміщуються, і це не значить, що якщо десь в одному місці стоїть система протиповітряної оборони, вона там буде весь час стояти, незалежно від, ну, якийсь довгий час навіть. І дійсно йде, чого такі інтенсивні обстріли в травні, іде робота по виснаженню ППО, заодно, звичайно, визначаються позиції, де теоретично можуть стояти, або фактично стоять. І якщо ми згадаємо, по-моєму, ночі суботи на понеділок була нічна практично атака дронів в основному. І потім через короткий проміжок, десь біля 11 ранку, була ракетна атака на Київ. І от я, проживаючи, ну, по меншій мірі, ночуючи в передмісті Києва, от не так було чутно в Києві, спілкувався знайомий з друзями, не так було чутно в Києві вибухи. Було чутно, але не так, як це було в понеділок. Про що це свідчить? Про те, що такий маленький проміжок виснажив те ППО, яке спрацювало на дрони, подальшому на більшій відстані від Києва, і вже в понеділок працювало безпосередньо ППО, яке знаходилось в Києві. Ну, це моя думка, я не військовий експерт, але от моя суб'єктивна думка. Я ще ремарку додам. Якщо взяти нас, основна, я думаю, дошкульна яка історія в цій всій обстрілах для Збройних сил Росії є та, що Петріот збили кінжали, збили цю вандервафлю, чи як її там називають, суперзброю. І, можливо, в цьому плані ми можемо справді говорити про те, що це є дуже
Тим паче була дуже ефективна операція Збройних сил, коли ми збили авіатаки. Да. І це те, що, напевно, у них викликає ще більше прагнення завантажити нашу систему ППО, тому що вони не можуть ефективно тоді працювати на тих напрямках, на яких вони звикли робити свою, на жаль, негативну роботу. Да. Ну що ж, будемо продовжувати це говорити. Єдине, що я додам, знаєте, я не знаю, як це було чути за містом, але я хочу вам сказати, що в Києві теж було дуже гучно. І було і в понеділок, і зранку в понеділок, ну і сьогодні вночі теж. Я розумію, що ще кожен по-своєму це сприймає, але те, що може кілька днів не можемо нормально виспатися. Віримо в Збройні Сили України і бачимо, що фактично від сьогодні дуже погано спати почали наші вороги. Да. Так і має бути. І не будь-де, а в самій Москві. От неспокійно було сьогодні у столиці країни-агресорки. З'явилася інформація про те, що дрони нібито поцілили в 3 житлові будинки. Утім, серйозних ушкоджень не завдали. Також були повідомлення про звуки вибухів і проліт дронів у Барвісі, Новій Ризі, Одинцовому, Красногірському, Ніколо-Урюпиному, Істрі та Ілінському. До речі, майже всі ці населені пункти – це елітні околиці Москви. Один із безпілотників, можливо, був збитий неподалік навіть резиденції Путіна в селі Усовому. Скільки дронів атакували Білокам'яну, невідомо, утім російські телеграм-канали пишуть про 25-30. Тим часом міжнародна розвідувальна спільнота «Інформнапалм» повідомляє, що безпілотники китайського виробництва прилетіли зі сходу Московської області. І це не перший, виявляється, випадок, коли з'являється повідомлення, нібито безпілотники завдають ударів по Москві. В ніч проти 3 травня два дрони буцімто вибухнули над Кремлем. Що це напад сам Кремль і організував, писав Інститут вивчення війни. Власне кажучи, знаєте, я от так вам хочу сказати, чи можна дійсно порівнювати от ці два дрони, так би мовити, які бахнули над Кремлем, з тим, що от сьогодні літало у них на Рубльовку? Кого більше намагалися залякати, Рубльовку чи Кремль? І мені дуже подобається коментар Юрія Ігната. Він сказав, якщо б це над Кремлем були українські дрони, там б вже не було б половину цього купола. Ну, звичайно, наша б ціль була, очевидно, знищити ворога. Але, ну, куди вони цілили, не знаю, але, ну, знову ж таки, я, можливо, повторюсь, але це дійсно може тільки радувати нас. Хто їх запускає, ті дрони, дай їм Бог здоров'я. Як вони, ну, можливо, це самі росіяни, там теж якісь, мабуть, процеси відбуваються. Просто цікаво, як можна притягнути. Ну, знаєте, росіяни Росії заходили в... А, вони це зробили. Оце РДК, Легіон Свободи. Добровольче об'єднання, яке заходило, відповідно, в Білгородську область, то не виключено, що це самі росіяни дрони запускають. А дрони можна купити в будь-якому воєнторзі. Ну, закажіть на Аліекспрес і отримайте дрон, не проблема. Це, звісно, що це сарказм. Цю гру можна, виявляється, грати вдвох, так? Ну, як виявилося, але я би, ну, звернув увагу, що офіційна інформація важлива для нас, яка є офіційною, да, офіційна інформація, ми не знаємо, що це були за літальні, невідомі літальні безпілотні апарати, які здійснювали відповідні польоти на територію Москви. І це для нас одна єдина в цьому висновок, що система ППО, яка є, відповідно, у противника, не є досконалою, як воно було заявлено. Вона пропускає відповідні літальні апарати набагато вдаль, в глибину. Невідомо ні з якого напрямку вони направлялися. Я думаю, що і не буде відомо найближчим часом. Нам важливий результат. Якщо взяти інформаційно, результату не почули ми про те, що були знищені якісь військові об'єкти, знищені військові частини. Так, ми маємо факт польоту цих безпілотних апаратів. Це колосальний удар по супердержаві, яка розказує про те, що вона має надзвичайно хороше ВПК, яке супер захищає власних. І якщо що, то ми мажом, і у нас є там ракети, і ми готові. По факту виявилося, як я вже не раз десь в ефірах казав, що король голий. Тобто Путін виявився голим, елементарно. Він розказує, яка в нього супер ВПК, супер зброя, а по факту, ну, ці кадри демонструють, що це ВПК не справляється, не має достатньої кількості, не має якості. І ми бачимо такий факт. Чи досягнули вони відповідних військових об'єктів? На жаль, з тої інформації, яку ми отримали, немає. Або, принаймні, поки що не знаємо про це. Так. Ну що ж, я зараз пропоную долучити до нашого ефіру фахівця саме із безпілотників, який нам, можливо, розкаже, на що це було схоже, що це було. Ну і, як знаєте, це відома українська пісня, що це було, мабуть, НЛО.
Валерій Романенко, провідний науковий співробітник Державного музею авіації, з нами зараз на прямому зв'язку. Вітаю вас. Доброго вечора, панове. Доброго вечора і вам. Скажіть, будь ласка, ви бачили ці відео з Підмосков'я, бачили ці дрони. На що воно схоже? Ну, воно схоже на таке фізичне попередження, да? Що потрібно якось вже закінчувати війну і піднімати руки, бо вже достають до самої, знаєте, вже б'ють по куполу, як кажуть. Да? Ну, от, значить, якщо ви питаєте, на що схожі, власне, ці дрони, ну, там де є деяка досить сильна схожість на українські дрони «Синиця-2» і «Укржет-22». Угу. От. Ну, але зрозуміло, що це лише зовнішня схожість. Значить, тобто там ці дрони – це там українського виробництва, наскільки ми розуміємо? Ну, ті, що я сказав, так, да, ті українського виробництва. А якого виробництва прилетіло, ну, це вже хай на місці розбираються там їхні відповідні служби. Користуючись нагодою, от ми зараз згадали ці два дрони, які до Кремля долетіли, а от ті, на що були схожі, якщо можна їх ідентифікувати? Ну, ті дрони, знаєте, вночі і такі, вони більш схожі були, значить, на феєрверк. Тому я затрудняюся їх ідентифікувати, то якась, значить, така мистифікація. Зрозуміло. Це навряд чи українські дрони, бо дійсно, ну, вони б несли хоча б там, ну, пару кілограмів вибухівки, як оті, що прилетіли зараз, да, і були б якісь ушкодження. А так, то було просто феєрверк. Пане Валерію, сучасна війна, яка зараз триває, вона дуже сучасна і дуже технологічна. І от саме дрони, і безпілотники в тому числі, стали такою собі невід'ємною складовою цієї війни. І в якийсь момент стало зрозумілим, що ті, хто має панування в небі, от для таких безпілотників, той має і перевагу в тому числі на полі бою. Яка зараз ситуація з цим у наших військових? Ну, це тактична перевага на полі бою. Безумовно. У наших військових, значить, що можна сказати? Зараз в нас багато, досить багато розвідувальних безпілотних літальних апаратів. Але не вистачає ударних. Власне, значить, тактичних ударів, те, що ми називаємо баражуючими боєприпасами. Ми перебудовуємо там звичайний розвідник, пробуємо їх використовувати як ударні. Але в нас квадрокоптери-бомбардувальники – це не те. Зрозуміло. А от росіяни активно використовують ланцет, куб, дрони і завдають нам таких дошкульних, досить дошкульних втрат. Наскільки ми знаємо… Я сподіваюся, що наші відповідні там Укроборонпром, наші розробники зможуть забезпечити достатню кількість цих апаратів. Крім того, у росіян зараз, вибачте, я ще хвилинку займу, у них досить сильна радіоелектронна протидія вздовж лінії фронту. І вже союзники неодноразово казали нам, фіксуйте і знищуйте станції радіоелектронної боротьби. Тоді наші дрони будуть працювати в сприятливих умовах. Ну, ми знищували кілька таких РЕБів, в тому числі, славнозвісний зоопарк, так, наскільки я пам'ятаю, він так називався. Пане Валерію, скажіть, будь ласка, трошки про інше. Ми всі чуємо цей іранський дрон «Шахет-136». І всі кажуть, що це настільки простий ударний безпілотник, баражуючий боєприпас, що його можна виробити майже на колінці. І бачимо, як Іран просто в промислових обсягах постачає їх Москві. А ми не можемо таке зробити і просто закидати ту Москву цими дронами, як вони це роблять з Києвом? Ну, це треба було зробити давно. Це дійсно простий дрон. Це робимо і просто накопичуємо ці безпілотники, тримаючи їх для, ну, якихось наступальних дій. Ну, я не буду сперечатися, ну, гарна думка. Тобто автор думки. Ну. Ми їх можемо в такої кількості розробити? Наш «Укроборонпром» може таке зробити? Щось схоже на шахіди, якщо вони настільки дешеві? Ну, «Укроборонпром» анонсував виробництво дронів з дальністю польоту 1000 кілометрів і 75 кілограмів вибухівки на борту. Крім того, вони зможуть начебто ще й робити те, що не можуть іранські дрони. Тобто наводитися високоточно, що будуть мати зв'язок зі станцією управління і наводитися, власне, на ціль. Попадати не по координатах, а попадати, власне, по об'єкту.
От, значить, ну, такі були, але щось я цих дронів не бачу, а загалом це досить, ну, не дуже складна проблема, їх комплектуючі відомі, ще те, щоб зробити дрон, який не буде реагувати на радіоелектронну боротьбу, там є вузол, який можна просто, значить, так, замовити у будь-якого невеличкого виробника, якщо не зробити самим, да? От. А далі вже в нас є держпідприємство «Антонов», яке замість того, щоб відновлювати мрію, могло б зробити хоч який-небудь поганенький, ну, краще не поганенький, краще добрий безпілотник, відповідний для наших Збройних сил. Але поки що про українські шахеди, ну, от, мабуть, вони десь накопичуються. А так, щоб вони літали і знищували, поки що такої інформації нема. Ну і той безпілотник, який ви згадали, що анонсував «Укроборонпром», це значно складніший за шахет і, звісно, і у виробництві значно дорожчий. Ну так, тут сама ідея більш складного апарату, вона, значить, нівелює, ідея більш складного апарату нівелює саму роль цього. Це має бути дешевий, примітивний безпілотник, який випускається масово і запускається теж масово, то, що ми бачимо. А, значить, конструювати новий велосипед, ну, я не бачу сенсу. Зробіть, скопіюйте в кінці кінців того самого шахеда. Все, цього досить. Ну, до речі, тут... І будемо грати, значить, навзаєм. Ну, саме ви нам так. Шахет, ми вам шахет. Ну, так. Єдине, якось можна назвати, якось так, як росіяни, вони називають ці шахети гіранями чомусь, ми теж можемо назвати. Тут і я ще хочу вас питати, зрозуміло, що це не зовсім ваша тематика, але ти не менш, це теж про безпілотники, але морські безпілотники. Виявляється, тут ми маємо певну перевагу над окупантами, тому що в них подібних просто немає, не існує морських безпілотників. Ну, ми теж не ми розробляли ці морські безпілотники, це стандартні моделі натівські. От. Тобто тут, значить, нашої заслуги нема, наша заслуга є в ракетах, які ми потопили Москву. Ну так, тобто, а безпілотники, так, наша заслуга є в удалому використанні цих безпілотників? Так, да, зрозуміло, і там навіть пальцем показують там деякі західні видання, яким чином ми це зробили, да? Хоча це, ну, так мовити, зарано ще доводити до відома. Але вже є якісь ідеї, як ми це змогли зробити. Пане Валерію, а от в мене є ще до вас таке запитання, повертаючись до того, що сьогодні було зранку в Москві. Як ви оцінюєте ось цю інформацію від спільноти «Інформнапалм», що безпілотники були запущені зі сходу Московської області? На вашу думку, саме звідти вони були запущені? Чи, може, їх запускали десь, ну, не знаю, наприклад, з території нашої країни якісь невідомі патріоти? Ну, якщо ми говоримо про безпілотники, які зовні схожі на ті, що я називав, «Укрджет-22», наприклад, да, то в нього дальність польоту 800 кілометрів. Да. І так теоретично, чисто теоретично, ми можемо припустити, що це саме він запускався з нашої території і долетів до Москви. От. Ну, з Московської області, що запускали, ну, його треба було б туди притягти, скомплектувати, відрегулювати. Ну, загалом безпілотник легко там збирається, але все одно за час війни доставити безпілотника українського виробництва на російську територію, ну, на мій погляд, досить складно. Пане Валерію, дуже дякуємо вам. Валерій Романенко, провідний науковий співробітник Державного музею авіації, зараз був на прямому зв'язку з нашою студією. Повертаємося до студії. Пане Романе, пане Вадиме, я по великому рахунку єдине, чого не розумію, все ж таки, окрім емоційної складової цієї, так би мовити, атаки. Чому я кажу так би мовити атаки? Тому що, що значить атакували Москву? От якби написано, знищили Москву, а це була якась або розвідка боєм, або така собі прогулянка ранкова, навіть якщо було 30 таких безпілотників. Ви як вважаєте, яка головна мета? Емоційна складова? Ну, моя суб'єктивна думка, це дуже схоже на ІПСО, ну, інформаційно-психологічну операцію. Звичайно, це удар по емоціям, що... громадяни, ну, люди, які проживають на території там Москви, Підмосков'я, розуміли, що йде дійсно війна, що вони не в безпеці, це не десь там далеко і нас не стосується там
хтось воює, нас це не стосується, а це дійсно ті речі, які впливають безпосередньо на них також. Пане Вадиме, ви, напевно, бачили це відео, як зафільмували ці російські місцеві мешканці роботу панциря. Да, я бачу. Це дуже смішно, тому що вони просто роблять те... Чого ми тут намагаємось позбавитись? І вони навіть розуміють, що це може бути небезпечно. Чи розуміють, чи їм байдуже. Вони, можливо, просто думають, що вони так далеко знаходяться від України, що їм не прилетить. Ніколи. Так? До Москви ніколи нічого не долетить. Ну, давайте так. По-перше, вони справді, це перший випадок, ну, другий, якщо враховувати історію з Кремлем. І я впевнений, що за ці півтора року москвичі не сильно зважали на те, де відбувається війна, тому вони роблять ті самі помилки, що робили і громадяни України, які інколи фільмували, ну, слава Богу, якщо я не пам'ятаю, щоб прямо саму ракету і стартову машину, але точно знімали, звідки летять ракети, до сих пір відбуваються ці історії. На жаль, я в цьому плані вітаю роботу нарешті наших силовиків, які таким чином дають зрозуміти, що не варто бавитися, що це все серйозно, що ви таким чином справді допомагаєте противнику і перестаньте якби хайпувати на тому, що не варто хайпу. Да, ви можете мати фіксувати, не знаю, за якийсь час пізніше, якщо це викладає, коли воно не має вже сенсу, це одна історія. І то його все одно можна аналізувати, якщо зрозуміти, які дати. Ну, варто з цим дуже обережним бути. Але я хотів до ремарку нашого фахівця, по-перше, я не погоджуюсь з ним, що ті дрони, які працюють на фронті, зараз не мають результативності. У нас є такі FPV-шки, які зроблені, і це теж якраз снаряди, тільки просто вони не тої, звичайно, ваги, про яку говорять, про бережуючий снаряд, і не те відстання. Але завдяки цим FPV-шкам вражається багато техніки. Поясніть для людей, які не знають, що це таке. FPV-дрон, він на аналоговому зв'язку, це квадродрон, так. Але він має можливість нести, наприклад, там 2-2,5 кілограми. І робити скиди, так звані. Ні, він камікадзе. Ага, камікадзе. Це камікадзе, дрон. Він має невеличку камеру також. І він, його ведуть на достатньо великій швидкості прямо в техніку противника. Або якщо там осколочний снаряд, то можна нести до живої сили противника. І це досить, якраз на тактичному рівні, бо просто було згадано про тактичний рівень, достатньо ефективна зброя, але знову, тут я з ним, з колегою, який говорив, погоджуюся, вона не зроблена на рівні нашої держави, як от є стандартний, будь ласка. От збирайте, робіть в усіх підрозділах. Це знову волонтерський рух, купа різних КБшок, конструкторських бюро, які між собою навіть не завжди корелюють. Самі щось ліблять, роблять. Головне, щоб ми розуміємо цю потребу, а чомусь наш державний апарат до сих пір, ну, той, який би мав цим забезпечити, мене це дивує, я не можу знайти собі пояснення, як з такими мізками, які є в цій країні, ми досі... Тобто ці ж самі мізки на волонтерському рівні зуміло і роблять, а на рівні, скажімо, центральному, щоб я дуже так акуратно давав сентенцію, чомусь цього нема. Це перше, якщо взяти. І те саме, що було про заявку. Там складніше питання, оскільки той дрон про «Укроборонпром», який згадується, він же ж багатоцільовий. Ну, його так. Хотіли зробити... І він не камікадзе. Ну, там можна, якщо я не помиляюсь, зробити і камікадзе, треба уточнювати. Але це не головна його мета. Да, основа мета була, що він має бути різною. Його можна робити і розвідувальним, і бомбардером, і, наприклад, камікадзе. Тобто, щоб була одна платформа, і під нею... І тому він, мабуть, ну, є довшим розробці, складнішим. І, ну, настільки немає такої там кількості, про яку ми згадуємо. Але чи можливо паралельно було запускати ці процеси робити? Ну, тут уже питання до конструкторських бюро і фахівців. Просто... Я ще одну ремарку. Тут дуже важливий момент. От ми коли... Я дотичний до розвідки і можу багато про це зараз говорити, але є такі прості речі. Ну, якщо у нас досі по штату, на тому рівні, на якому дуже часто тактично використовуються оці всі дрони, про які згадують, як розвідувальні «Мавіки-3», весільні дрони, за словами нашого міністра оборони, вони є масовими робочими конячками на лінії фронту. Від усіх підрозділів, відпочинаючи від служби, від сил спецоперацій, ГУРу, Нацгвардії, прикордонників, сил територіальної оборони, механізовані, всі їх використовують. Це робоча коняка. Але ми їх централізовано досі не закуповуємо.
Ми не шукаємо способи, окей, я розумію, що державі України не продають. Ну то створіть фірму, не знаю, в Польщі чи де завгодно, і нарешті купіть їх централізовано, бо все це знову лягає на волонтерів, і ми створюємо армію дронів, але чомусь через Мінцифри. Ну це якась нонсенс. Тобто, маючи центральне міністерство, яке має цим займатися, ми хто завгодно займається, окрім центрального, десь якась є нестиковка, як на мене. Можна ще пару слів додам до слів колеги. Дійсно, я не настільки дотичний до розвідки, але от ми з колегами з розумної політики були на минулому тижні на Донецькій області, якраз бачили от ті FPV-дрони, про які говорив пан Вадим. І це дійсно така маленька штучка з маленький боєприпас, але вони, от хлопці говорять, що воно працює дуже ефективно. Це дуже ефективно. Реби але не перехоплюють його? Ні, у нього є, вони йдуть низькою висою, швидкістю. Да, да. Може, звичайно, але вони переключаються. І питання в тому, що дійсно вони це збирають своїми силами. На волонтерських засадах десь закуповують. У нас не багато, але я знаю, що є виробники, які дійсно роблять такі штуки, я про дрони, які дуже ефективно працюють. Вони не можуть це робити в промислових масштабах, тому що не дозволяє рівень фінансування, але вони роблять, допомагають, практично по собівартості продають їх нашим захисникам. Це треба використовувати. От, на жаль, немає якоїсь системи в цьому питанні, це дуже важлива складова. А хто запустив зараз процес реформування Укроборонпрому під час війни? Ну, цікаве питання, так? Да? Дивіться, я чому спитав за ці шахіди, чи ми можемо їх робити? Ну тому що Іран – це країна, яка перебуває під жорсточайшими санкціями вже кілька десятків років. Там не сам літак. Сам літак ми робимо. Там сама система, да, ну мається аналоги, ну візьмемо. Там питання якраз наведення, питання можливості нашого доведення туди саме, питання протистояння РЕБу, там є багато інших питань. Самі літаки… Так, а де Іран це бере? Ну, він же все-таки спрацює з певною країною, яка це не отримує. І вже йде мова про те, що може бути одне з тих, що це нещодавно наші сили протиповітряної оборони про це згадував, що наведення саме використовуються супутники навіть російські. Тобто є свої певні особливості, які дозволили з простого шахеда, як таке обладнання, за рахунок все-таки можливостям великої країни, яка займає 1/6 суші, тобто Російської Федерації, яка веде терористичну війну з цивільним населенням в Україні, вони мають можливості те, які у нас, наприклад, немає такої ні кількості супутників, можливості наводити відповідні такі пташки. Дійсно, величезне питання. Зрозуміло, що вже на півтора роки триває повномасштабне вторгнення, такі моменти, як такі дрони, можна було б запускати. А так, силами волонтерів і навіть самі депутати не знають, що з цим робити. Я вам просто, давайте візьмемо оцей весільний, да, про який я згадував. Ціна-якість. Він коштує в районі $3000 комбо. Так він 2000. До чого я це веду? Це зробила одна з компаній китайська, яку ми всі якраз маємо можливість, закуповуємо на всьому фронті. Але всі аналоги або приблизно, вони або дорожчі, або не такі якісні. Або, ну, тобто, якби так все було легко і було зробити, то вже би, напевно, особливо західні держави, а всі ці західні держави дають насправді зовсім набагато менш обмеженіший польот, час польоту. Тому я би, це технології, це дуже, нам треба за цим тягнутися. Ми ще з вами продовжимо це говорити. Вадим Васильчук залишається в нашій студії, а пан Роман Бабій, народний депутат України, ми вам дуже дякуємо і запрошуємо на наступну розмову, яка теж обов'язково буде. Дякуємо.